Як людина не може прожити без їжі і води, так і Василь Горошко і дня не може без пісні. Співаючи, чоловік відпочиває душею і тілом. Розпочалось усе ще з шкільних років. Любов до музики у родині Горошків сімейна. Ще будучи зовсім маленьким, Василь уже мріяв стати артистом. Згодом почав брати участь тут в самодіяльності. Ну і недавно поступив, потім заочно закінчив оце Треблянське вище училище. Я ще співаю в церковному хорі, можна сказати, в двох хорах. Ну, для мене це, якби, як сказав один відомий композитор Анатолій Костянтольський, що пісня – це моє життя. Можна сказати, для мене це в якійсь мірі теж. А от для незрячого Віталія Чаплінського життям є журналістика. Хлопець закінчив педагогічний університет і отримав професію журналіста. За спеціальністю Віталій поки що не працює, шукає роботу і вірить, що фах, який він обрав, дасть йому можливість більше спілкуватися з людьми. Досить таки допомагає і спілкування з людьми, чи десь більше вникати в тему, якою зацікавишся. Сьогодні у 8-й школі Тернополя відбулась громадська культурно-мистецька акція «На струнах серця і душі в ім'я добра і милосердя», присвячена Міжнародному дню незрячих. Такі акції мають величезний виховний потенціал, переконана директор школи Галина Підгайна. Вони в дітей формують доброту, милосердя, увагу до тих людей, які десь мають якісь обмежені трошки фізичні можливості, але вони є талановитими, вони є повноцінними громадянами. І ми, люди, які є здоровими людьми, багато дечого можемо взяти для себе, повчитись у тих людей, як радіти життю, як працювати. Погляньте на білий силует цієї людини на чорному тлі. Одного із більш ніж 2000 наших краян, які щодня проходять поруч з нами. Особливих потреб у сліпих і слабозорих людей нема. У них потреби загальнолюдські. Жити і працювати, закохуватись і одружуватись, народжувати і виховувати дітей, бути освіченими, культурними, духовно багатими, слухати музику, читати книги, орієнтуватись у навколишньому світі. Єдине, чого вони справді особливо потребують – підтримки і розуміння.